Доброго ранку всім. Сьогодні вночі ворог двічі обстріляв Нікопольщину, вдаривши по Марганецькій громаді з реактивних систем залпового вогню ГРАД та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у Марганці пошкоджена лінія електропередач. Місцевої насосної станції зараз без водопостачання залишаються 60 тисяч людей в самому місті та навколишніх селах. Загалом у дев'яти населених пунктах енергетики вже працюють над відновленням комунікації. Також в одному із сіл громади агресор понівечив чотири приватні будинки, господарську споруду та лінію електропередач. Всі наслідки обстрілів наразі уточнюються з людей. На щастя ніхто не постраждав.